Будь ласка, включіть мікрофон Олександру Вілкулу. Шановний український народе, влада продовжує справжній геноцид і нашої країни, і нашого народу. Так, з 1 травня були підвищені тарифи на газ на 90%, при тому, що за останні 2 роки підвищення склало більш ніж у 8 разів. 7 червня влада прийняла ще одне ганебне рішення. В 2 рази підвищена ціна на тепло. І на черзі підвищення ціни на воду. Про це вже об'явлено. І це відбувається при заморожених зарплатах, пенсіях, при космічних цінах, астрономічних на ліки, на продукти харчування. Люди вже не можуть так виживати. Опозиційний блок останні 1,5 роки – єдина партія, яка системно проти цього бореться. Я не буду перелічувати всі наші законопроекти. Зупинився лише на законопроєкті номер 2342 при встановленні мораторію на підвищення цін і тарифів на житлово-комунальні послуги, який було внесено в березні 2015 року. Шановні колеги, які зараз хочуть подати до суду, ми на 100% вас підтримуємо, але хочемо сказати, що ми подали до суду ще 20 жовтня 2015 року, коли ви знаходились у коаліції. І на сьогодні окружним адміністративним судом Києва ця справа розпочата, але повністю заблокована властю. Влада давить на суди. Провладні фракції не виносять наші законопроекти до залу. І повністю блокує. При цьому всі знають, що в Україні достатньо газу власного видобутку для задоволення потреб населення. При тому, що собівартість нашого газу 1500 гривень, людям його продають по 6800. Куди йдуть гроші? Гроші йдуть на корупцію. Підіть, поспілкуйтесь з людьми. Люди питають у влади і у вас, провладних депутатів. Це вже Європа у вашому уявленні? Чи буде ще гірше? Чи для вас Європа – це лише астрономічні комунальні тарифи та гей-паради, а не верховенство закону, гідні зарплати та гідні пенсії? У людей, яких позбавили пільг, не платять зарплату. Залишилось 3 виходи. Залишити країну, померти в холодних квартирах від голоду чи знести цю владу. Шановні колеги зі влади, скажіть, вам не страшно? Осінню люди вийдуть на вулиці не лише проти тарифів, а й проти цієї влади. Опозиційний блок завжди був, є і буде на боці людей. І лише за підтримки людей, шановний народе України, ми зможемо зупинити цей геноцид. Дякую.